І вони зараз ховаються серед будинків мирних мешканців в селищі Бабинці Бучанського району Київської області. Вдалося дізнатися їхнє місце перебування завдяки відео, яке вони записали до свого гуру Рамзана Кадирова. Воно йому розповідають, що виконують завдання голови республіки і шукають українських військових, але серед сільських будинків. Тим, хто хоче воювати і показати свою мужність, тут є всі умови. У них є зброя і техніка, але немає мужності. Вон, які вже бачите розмову, у них вже і зброя, і техніка. Раніше вони кричали, що у нас і армії немає. Завдяки відео вже встановили їх місце дислокації, тому вірогідно, що скоро з'являться нові відео розбитих чеченських колон.